Тільки серйозний вплив справляє це і, ну, такий прямий і опосередкований, тому що зруйнований міст, ну, там прольоти, які падали, це одна справа, але інша справа іще люди, затори, кількість невійськових вантажів або невійськового руху, цивільних людей, які є на цих же дорогах, це теж впливає все. Прямим, не опосередкованим навіть, прямим чином на російську військову логістику. От які ваші висновки? Абсолютно правильно. Справа в тому, що так, виведено з ладу, і насправді на доволі довгий період там вже оголосили терміни відновлення, і навіть вони наче як будуть будувати паралельно ще один міст, поки будуть лагодити той. У будь-якому випадку мова йде про строк, який вимірюється у місяцях, поки буде заблоковано рух саме Кримським мостом як автомобільної частини. Відносно ще один аспект. Навіть якщо вони запустять рух автомобілів лише по одній часті, в одному напрямку, тобто зробить реверсивний рух, то це все одно можуть бути вкрай значні обмеження не лише пропускної спроможності кількості автомобілів, це природньо, а ще і обмеження на їх вагу, для того, щоб не створювати навантаження на конструкцію. І саме так вони робили після минулої бобовни. Залишилось з огляду не сильно ураженим залізничне сполучення, через яке також йде через Кримський міст, але справа в тому, що для того, щоб його, скажімо так, ускладнити, є деякі інші такі от точки притягнення сил, які знаходяться у поки що окупованому вже Криму. Мова йде про, наприклад, вузлову станцію у Джанкої, мова йде про залізничні мости, там, наприклад, через той же самий Чонгар. І це питання можливо вирішити. У будь-якому випадку, що зараз буде відбуватися? Вони вже направили трафік у обхід через поки що існуючий сухопутний коридор по окупованій території України вздовж Азовського моря. Там траси не великої пропускної спроможності. Вони не можуть зрівнятися з тією трасою Таврида, яка рашистами була створена після анексії Криму. Далі, ця траса, вона буде використовуватися як цивільними, так і там вантажним транспортом, так і військовим транспортом. Це утворить значні, просто ускладнення руху, тобто пропускна спроможність буде ще менше. І, відомо, що будь-які логістичні шляхи – це, такі от кровоносні судини війни. І чим більше вони забиті, тим гірше працює будь-яка військова машина. І саме тому от ураження Кримського мосту, по-перше, воно продемонструвало те, що такі удари вже є систематичними. Тому що ми говоримо про два випадки. Вони, випадки з відстанню в 9 місяців – це система? Так, це система, тому що, по-перше, треба розуміти, що, знов-таки, так, 9 місяців тому був уражений, потім ми рахуємо, скільки вони його лагодили, коли вони його реально запустили в експлуатацію. Знов-таки, навіть після того, як вони запустили його нібито в повноцінну експлуатацію, були обмеження щодо використання там вантажного транспорту, були створені спеціальні обмеження щодо пропускної спроможності, поставили там блокпости, і через додаткові перевірки навіть цивільних автомобілів вони, зменшили навантаження на місце. Там були корки по 15 кілометрів, звичайна ситуація. Тому що просто пропускали менше машин, щоб не створювати додаткове навантаження на конструкції. Вочевидь, як ситуація наблизила до того, що ця конструкція виходить на свою пропускну спроможність приблизно, був заданий ще один удар. Зараз рашисти будуть знову вирішувати ті самі проблеми, будуть вкладати в гроші у ремонт. Тобто за рахунок такої, на мій погляд, дійсно, Кримський міст відіграє не тільки логістичну, значення, звісно, в першу чергу, він відіграє значення як зручне місце прикладання зусиль, тому що рашисти починають його лагодити. Знов таки, оцей момент, коли там Путін кє-кє говорить, а чому в другий раз, ви ж обіцяли, і знову виявляється питання щодо безпеки, то що там вони натягли величезні сили засобів протиповітряної оборони. Це теж такий важливий момент. Зараз вони ж теж кажуть, що треба іще посилити протиповітряну оборону. Хоча, за даними, які поки що, якими оперують аналітики, атака була морською. І тут ніби обхитрили, захищалися з неба, атака морська, але кажуть, що ще більше треба ППО, його ж треба звідкись взяти, аби встановити навколо Кримського мосту. І виходить, що росіяни так
ну, реактивно діють. От була із автомобіля підірваний він минулого разу, так, прямо на мосту, значить, ми будемо перевіряти автомобілі. Там були спроби якось атакувати, не знаю, дронами, ну, умовно скажемо, так, ми будемо ставити ППО. Тобто зараз вони теж таким чином реагують? Зараз вони море будуть навколо захищати? Ну, мені здається, що так. Тут важливий просто аспект. Ще 9 липня рашисти заявили про те, що в день, близько 12 дня, по Кримському мосту була здійснена повітряна атака. І там була певна така дискомунікація, тому що місцевий гауляйтер Аксьонов, він повідомив про те, що були збиті крилаті ракети. На відео, яке там було опубліковано, з роботою протиповітряних засобів, зенітно-ракетних комплексів, вони обстрілювали не крилату ракету, вони обстрілювали якусь висотну ціль. Крилата ракета, вона для ураження об'єктів летить над максимально низько до землі. А там ракети уходили в зеніт, і тобто це була така високовисотна ціль у будь-якому випадку. Далі там вже пішли оці доволі дивні розмови відносно того, що в Україні нібито конвертували зенітні ракети С-200 для ударів по наземних цілях, і саме вони були збиті. І що саме, так і не було офіційно, ну, і достовірно доведено, що саме, тобто вони не показали ані уламки, ані будь-які інші там речі, які, можливо, там щось підтвердять. І після цього вони, ну, вочевидь, наростили протиповітряну оборону. Можливо, тут такий шлях, що насправді там були запущені не крилаті ракети, а були запущені спеціальні такі обманні цілі, на кшталт Малдів, які можуть у сучасній версії передавати координати засобів радіолокаційного спостереження противника, за рахунок цього формується якби картина, які саме зенітно-ракетні комплекси, де розташовані, що вони, що вони прикривають, і, ну, можливо, такий сценарій був. Тобто, пане Олеже, от кілька місяців тому Шойгу, міністр оборони Російської Федерації, презентував схему захисту Кримського мосту. Зараз ми її покажемо глядачам і вам. Ось, ну, багато всього відзначено і з боку Керчі, Керченського півострова, і з боку Тамані, коса Тузла острів, що є українською територією, так от вказано. І, ну, от, що скажете про такий захист? Ну, тому що тут все, тут повітряні сили, тут, тут якісь там, от, бачимо, що підводні там аквалангісти, спеціальні дослідники, тут, ну, все, що завгодно навколо Кримського мосту, і ще й дельфіни бойові. Так, і за туди ж до оборонного моста внесено радіолокаційна станція загоризонтного огляду Воронеж ДМ, яка відноситься до взагалі попередження про ракети, напад з балістичними ракетами, позначена РЛС Підсолнух, яка, ну, також відноситься фактично до загоризонтних, і з бойовими дельфінами, і плавцями, і саме тим іншим. Ну, багато грошей попиляли, і тепер, звісно, питання до Шойгу, куди всі ці гроші поділись, коли... Ну, тобто, ні аквалангісти, ні дельфіни морську атаку не попередили. Так, і при цьому ж, знов таки, це ж не перша атака, тобто їм вочевидь було відомо і те, що це може статися. Знов таки, вони декларують, що це було, наприклад, морські дрони. Наприклад, і ці морські дрони доволі регулярно атакують, наприклад, Севастопольську бухту. Вони для того, щоб пройти там, навіть, ну, це не підтверджена інформація, але деякі видання публікували супутниковий знімок, на якому видно декілька високошвидкісних об'єктів, які йдуть повз поки що окупований Крим. Тобто вони пройшли доволі значну відстань, і попри все це, ну, от там навіть на тій схемі було показано, що використовується супутник, який спеціально наглядає за Кримським мостом, але чомусь він нічого не побачив, ну, тому що цього супутника насправді не існує. Олеже, а можна дуже коротко, а залізничну частину мосту вразити важче, ніж автомобільну? Так само, тобто просто маю нагадати, що коли перший раз там була бавовна, то підгадали момент, можливо, це і пощастило, але підгадали момент, коли там йшов якраз товарний потяг з саме цистернами. Ну, так, там ми була пам'ятаємо, як горіла ця цистерна, власне, на полотні, але значних руйнувань це не викликало. Ну, давайте зараз ми продовжимо теж Кримом, хоча не тільки мостом, тому що не тільки мостом єдиним, так би мовити, вночі в окупованому Криму знову було неспокійно. Гауляйтер Аксьонов повідомляє, що на сході півострова фіксували десятки дронів, мовляв, 9 безпілотників збило ППО, а ще 19
придушили засобами радіоелектронної боротьби. Аксьонов запевняє, ніхто не постраждав. Такі дані, причому це східна частина, тобто все ж таки це та частина півострова, яка до Азовського моря повернута, так, де підконтрольні України території дещо далі, так би мовити. Що скажете про подібне? Виглядає так, що от атаки досить регулярні. Ви згадували атаку морськими дронами. Так, буквально пару ночей тому таке відбувалося. Принаймні, як говорили знову ж таки окупаційні представники окупаційної влади, що Севастополь відстрілювався, ніби нічого не відбулося, ніхто не постраждав, але хоча ні, постраждали від збитих дронів кілька військових. Про це теж повідомляли. І от тепер знову виглядає так, що Крим зараз стає такою основною ціллю уваги українських військових, атаки, не знаю, наступним етапом просування. От який висновок робите ви? Тут просто хотілося б зазначити те, що рашисти, коли говорять про те, що деякі дрони були збиті, а деякі відхилені засобами РЕБ, то от мені особисто здається, що фраза «відхилено засобами РЕБ» під нею маскується те, що вони впали що і зірвались. Досягли цілі. Так, тому що в чому аспект? Вони перший раз використали формулювання «відхилено засобами РЕБ» після атаки таємничених дронів по Рубльовському шосе, по об'єктам на Рубльовському шосе. І там же деякі дрони, вони вразили наземні цілі, а водночас знов таки, і це було повідомлено про це. Тобто, що всі там дрони вражені, інші там відхилені засобами РЕБ, причому показували те, що деякі дрони такі впали і вибухнули, і завдали певної шкоди. І це якраз було те, що вони були відхилені засобами РЕБ. Тобто, відхилені засобами РЕБ, це як хлопок, бавовна, новояз російський, мовляв, ми їх відхилили, вони там просто впали на землю. Їм ніби так. Тому та статистика, мені здається, що ті, які відхилені, це результативна атака була. Відносно притягнення, знов таки, коли ми говоримо про Крим, ми повинні розуміти, що це суцільна військова база. Вона завжди такою була ще за радянські часи. Величезна кількість аеродромів, військових частин, баз зберігання, в тому числі. А що тоді розташовано на східному, в східній частині Кримського півострова? Чому ці частини ставали об'єктом атаки? Нас весь Крим. Тобто, якщо брати лише східну частину, то декілька аеродромів військових, сама Керч, більше того, позиції зенітно-ракетних комплексів у Феодосії, поряд з Феодосією. Також там розташовано засоби далекого радіолокаційного виявлення. Тобто, там знов таки, коли ми говоримо про Крим, то це не ті військово-морська база у Севастополі, там Судак, наприклад, це Ясакі, наприклад, аеродроми Більбек. Ні, ми говоримо про те, що реально весь Крим, він суцільна військова база. І там, можливо, просто взяти, я не знаю, Google Maps і просто продивитися, куди не ткни, там буде якась військова частина. Я мовчу про, наприклад, що ми беремо північну частину, то вона ще більше була створена за останній час рашистами у суцільну військову базу навколо Джанкоя, вертольотодроми, просто позиції, тренувальні табори. Це розташовано і є природньою, законною ціллю для всіх засобів ураження, тому що Крим зараз використовується рашистами як передня тилова база для угрупування, яке знаходиться трохи пане вище. Олеже, і тоді наступної теми трішечки ми торкнулися, але якщо така велика база і ще і логістичний шлях того, щоб постачати війська свої на території Херсонської, Запорізької областей, то що змінює величезний затор на десятки кілометрів, який утворився внаслідок підриву мосту, внаслідок перенаправлення потоку автомобільного, проїзду автомобілем через адмінкордон між Ростовською областю і так званою ДНР, він займає не так багато часу, але кажуть, що там такий гак приблизно 45 хвилин з'являється. І автомобіль їде ці 45 хвилин, і зараз ми бачимо, який величезний затор на 10 кілометрів довжиною у зворотньому напрямку розтягнувся. Приблизно так виглядає зараз ця межа Ростовської області і ДНР, власне, державний кордон український, так званої ДНР. Що це змінює для росіян? Чи можемо ми розраховувати, що фатальним чином це впливатиме на їхню логістику?
Ну, фатально, це, напевно, не точно не буде. Тобто, такі, ну, просто не треба вважати, не треба вважати, що є такі речі, які от стануться, завтра буде перемога. От і коли от перемога, от, тоді от буде і перемога, що називається. Але будь-які речі, включно з ураженням Кримського мосту, є такий цеглинку, яка вкладається у цей шлях до перемоги України. Знов таки, коли ми говоримо про ускладнення логістичних шляхів, тут, на мій погляд, треба розуміти наступну річ. У РФ, у Кремлі цілком можуть піти на наступний крок. Всі логістичні можливості віддати виключно для військових потреб. Є сценарії, і вони, мені здається, до цього були готові ще з перших днів повномасштабного вторгнення, що Кримський міст буде уражений. Вони спеціально паралельно для цього, ну, для цієї ж задачі, натягли і сконцентрували у Чорному морі 11 великих десантних кораблів. Зараз там залишилось 10, у Бердянську був знищений Саратов, один із великих десантних кораблів. І вони ці залишені 10 великих десантних кораблів цілком можуть використати як паромну переправу. І вони вже навіть почали деякі з них використовувати, возили, як вони говорять, туристів. Так. На мій погляд, цілком може бути така історія, що для забезпечення військових об'єктів, вони всі ресурси, які вони є, в них є транспортні, логістичні, направлять саме на цю задачу. І Кремлю буде абсолютно, вибачте, але начхати на те, що там відбувається з мешканцями поки що окупованого Криму, що які там, наскільки пусті полиці там в магазинах, як вони будуть як воюватися, все те інше. Для Кремля у його парадигмі і системі координат життя цивільного населення, тим паче свого, взагалі немає жодного значення. Пане Олеже,